Дякую. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі проєкт закону про створення інвестиційних стимулів для нових виробництв в Україні через механізм індустріальних парків. Це один з небагатьох, відверто кажучи, з п'ятьох інструментів, які здатні змінити економічну філософію нашого і уряду, і нашої країни, і змінити якість наповнення бюджету. До таких інструментів також належать експортно-кредитне агентство, Державний банк відбудови і розвитку, Агентство підтримки малого бізнесу, державно-приватне партнерство. Шановні колеги, про що йде мова? Про те, щоб створити в Україні через механізм індустріальних парків стимулюючий режим, який дозволить залучати в країну інвестиції і дозволить нам хоча б трошечки вирівнятися в умовах інвестиційної привабливості з нашими країнами-конкурентами – з Польщею, Словаччиною, Туреччиною, я вже не кажу про успішні азійські країни. Цей законопроект передбачає особливості оподаткування, які будуть діяти на тимчасовій основі, зокрема, звільнена на 5 років від податку на прибуток і 5 років половинна ставка податку на прибуток, зняття імпортного мита на виробниче обладнання, а також розстрочка на 5 років імпортного ПДВ на виробниче обладнання, яка буде використовуватися в нових виробництвах. Я хочу наголосити, що ці законопроекти не несуть жодного фіскального ризику для бюджету, оскільки вони будуть розповсюджуватися тільки на нові інвестиції, на новостворені виробництва. Вони повністю відповідають світовій практиці. На жаль, є значно слабкішими, ніж ті стимули, які сьогодні діють в Туреччині, в Польщі, в Македонії, але вони дозволяють суттєво поліпшити бізнес-клімат для створення нових виробництв в порівнянні з тим, що ми маємо сьогодні. Ці законопроекти підтримуються місцевою владою і провідними асоціаціями виробників, роботодавців, підприємців. Я перелічу тільки деякі суб'єкти, які... Будь ласка, хвилину завершити. Дякую. Це Львівська обласна адміністрація, Черкаська обласна адміністрація, Закарпатська, Сумська обласна адміністрація. Це низка ціла міських рад: Дніпродзержинська, Коростенська, Шосткінська, Бурштинська, Ужгородська і так далі. Це асоціації, Федерація роботодавців, Комітет підприємців Львівщини, це Асоціація «Укргромаш», Прилада будівників України, «Укрлегпром» та інші. Загалом майже 50 листів підтримки від галузевих асоціацій органів влади. Я хочу наголосити, що аналогічний досвід Туреччини вказує, що з 2 по 10 рік вони за аналогічною схемою створили 148 парків, в 13-му році віддали останній долар кредиту МВФ. В Чехії аналогічна історія. В Китаї 37% експорту та 33% інвестицій забезпечуються завдяки подібному інструменту – промисловим виробничим майданчикам з експортною орієнтацією. Я хочу наголосити, що ми провели дуже ретельне доопрацювання цих законопроєктів в профільному комітеті під керівництвом Ніни Петрівни Южаніної. Я хочу подякувати всім членам комітету за ту роботу, яку ми провели спільно з урядом. Надзвичайно важливо, що на сьогоднішній день до нашої ініціативи дослухалися не тільки виробничі асоціації, місцева влада. Прем'єр-міністр України офіційно заявив, що ініціатива індустріальних парків, так само як ініціатива експортно-кредитного агентства, підтримується урядом і буде використана їм для зміни економічної політики, для створення нових робочих місць, для залучення інвестицій і для здобуття фінансової незалежності країни. Тому, шановні колеги, прошу вас підтримати доопрацьовану редакцію цього законопроекту з літерою «Д», погоджену з комітетом, за основу в першому читанні. Дякую. Дякую. До доповіді запрошується голова Комітету з питань податкової та митної політики Южаніна Ніна Петрівна. Будь ласка.